8:30. Біля меморіального комплексу загону Костянтина Ольшанського збираються військовослужбовці, рідні, друзі, миколаївці, які прийшли попрощатися із загиблими курсантами Володимиром Олабіним та Андрієм Помаранцевим. Прийшла на церемонію пенсіонерка Світлана Осіпова. Ну як не прийти? Ну як не прийти? Загинули, можна сказати, за нашу країну. І це ж не бойові дії, це щось таке, щось там відмовило, не знаю. В оточенні військових, батьки та родичі загиблих. З автобусів виносять труни, які вкриті синьо-жовтими стягами. Лунає гімн України. Хвилина мовчання. Мій син хотів жити. Мій син хотів служити батьківщині. Він хотів насолоджуватися цим життям. Але не тій техніці, яка є, призводить до таких наслідків. Я дуже любив свого сина. Він у мене перший син. Він зразок для молодших. Він для мене завжди залишиться найкращим, самим класним. Люди несуть квіти до трун. Миколаївщина втратила двох патріотів справжніх. Хлопці, які важкі часи для нашої держави, а саме ми вже 6 років знаходимося в стані війни, в такі важкі часи знайшли в собі сили, виявили бажання піти в такий важкий заклад навчальний, як та вибрали для себе професію стати військовим льотчиком. На жаль, ми потеряли двох майбутніх офіцерів, двох патріотів, і Миколаївщина скорбить. Хлопців поховають на Матвіївському кладовищі. Нагадаємо, 25 вересня під Чугуєвом в Харківській області впав військовий літак Ан-26. На борту були члени екіпажу, курсанти та офіцери Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Всього 27 людей. Вижити вдалося лише одному. Серед загиблих і двоє миколаївців – 20-річний Володимир Олабін та 26-річний Андрій Помаранцев. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.